Послання 441. Ті, які спокутували свої провини в моїх очах, не будуть терпіти біль чистилища під час попереджень. Четвер, 24 травня 2012 року Божого, 18:30. Моя ніжно улюблена дочко, коли надійде час для попередження, вам буде дано багато знаків. Я говорю це вам, щоб нагадати всім Божим дітям, щоб могли заздалегідь підготуватися. Зіштовхнуться дві зірки, і багатьох охопить страх. Однак немає чого боятися, оскільки це є найбільший дар, який я приношу, щоб жодна душа не була втрачена в пекельному вогні. Тоді з'явиться на небі мій хрест, і кожен його побачить. Багато впадуть зі страху, і буде сильне тремтіння, схоже на землетрус. Опісля настане тиша. Готуйтеся до цього дня кожен день, так, ніби це станеться завтра. Потурбуйтеся про це зараз і виявіть переді мною свої гріхи. Католики мають ходити до сповіді. Ті, які не є католиками, повинні відмовляти молитву Христового походу номер 24, яку я даю решті світу для повного відпущення гріхів. Цей дар мого повного відпусту є для всіх Божих дітей, кожного віровизнання, і пропонує велике очищення. Не відкидайте цей дар, прийміть його. Католикам, які піддають сумніву мій дар і з заздрістю його критикують, я кажу наступне. Чи ви вважаєте, що я не обдарував би цим таїнством всіх Божих дітей? Ви повинні мати щедре серце і бути щасливими від того, що я це роблю. Чи ви думаєте, що вони не повинні отримати такого дару? Якщо ви так вважаєте, то ви не любите мене правдиво. Схиліть свої голови і славте Бога за цей чудовий дар, даний людству для порятунку душ. Ті, які спокутують свої провини в моїх очах, не будуть терпіти біль чистилища під час попереджень. Ті, які побачать свої гріхи, які постануть перед ними в дійсному світлі, такими, якими бачать їх мої очі, будуть приголомшені. Багатьом буде важко прийняти те, наскільки чорними є їхні душі. Ті, які це приймуть і проявлять каяття, будуть просити у мене прощення, і я їх пробачу. Але деякі не будуть жалкувати і в своїх серцях захищатимуть скоєні ними злодіяння, здійснені ними перед моїми очима. Вони не будуть каятися і вдарять мене по обличчю. Так чи інакше, вогонь очищення і страждання відчують усі грішники. Тривалість часу буде залежати від важкості їхніх гріхів. Ті, які від мене відсуваються, потребують ваших молитов. Їм буде дано більше часу, щоб повернутися до мене і попросити мого прощення. Але цей час може бути коротким, як один день, або довгим, як кілька років. Ніхто, окрім мого Отця, не знає дати мого другого пришестя. Проміжок часу між цими двома подіями не буде довгим, як ви можете припускати. Нарешті мої діти зрозуміють, в який час вони живуть, і приймуть правду. Тим, які зараз знають правду і які вірять в мене, я кажу, у вас є обов'язок молитися за душі, які не приймуть мого милосердя. Моя дочко, моє найбільше бажання полягає в тому, щоб врятувати весь світ, включно з тими, які є загубленими для мене. Всі молитви моїх послідовників, які об'єднуються в один голос
можуть допомогти мені це зробити. Ідіть в любові, довіряйте мені завжди, оскільки час є коротким. І плани по спасінню людства спочивають в руках мого предвічного Отця. Ваш улюблений Ісус.